Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій Сидор. Добрий день! Дай Боже всім мира і благословення. Ми се давно не виділи із-за коронавіруса, а у світі сталося всяких новинок, трафунків, і між вшиткими убрали сме 3 вопроси, за котрі низ маємо много що вповісти. Як ми знаємо, согласно закона, журналіст майповно реалізує наше право на доступ до інформації і право її розпространяти. То стаття 34 Конституції України. Ну і в зв'язку з цим хотіла б зазвідати, яку оцінку можемо дати світовій в журналістиці, окреме українській, ну і одільно русинська журналістика. Усесь період карантина цілий світ приоткрив свої плюси і масу своїх мінусів. Так ся стало, що і економічно, і політично, і духовно відкрилися світові болячки. Но задача журналістики світової була то все відкрити, донести до людей. У світі журналісти розділилися, на мій погляд, на 2 частини. Одна журналістика – це плачена, котра служить великих людей, багатих, і обслуговує мощні інформаційні центри. Друга журналістика менша по числу, але не менша по активності. Це журналістика свободна. Або, хоч їх немного, таких свободних, частних газет, журналів, сайтів. І можу повісти, що благодаря іменно свободній журналістиці ми увиділи і узнали многое, що робиться у світі, і наоборот. Тут і великі канали телевізійні, тут і великі газети, якраз наоборот, давали много ложної інформації, нагнали страха на цілий світ, показували всякі там кіна, ролики. Потім чесні журналісти то акуратненько указували, що то неправда, то не було так. І так журналістика світова показала себе іменно з цих 2 точок зрення. Свободна оказалася правдива, об'єктивна, а не свободна журналістика завжди була ложна і котра творила неку мнение общественное. Что касается Украины, то тут то же самое. Так ся стало, что открылися многие уста многих сердець, согласно, як пише Давид. Біда ударила всіх, і оказалося, що журналістика, котра має дійсно, як ви кажете, журналісти ті, котрі єдино і в повній мірі реалізують наше право, або право людей мати на інформацію, розпространяти інформацію, чути про неї, знати, дати її оцінку, право на думку. Но много людей то право мають, але не можуть ним скористатися, бо не є можливості. Журналіст таку можливість має. І в Україні відкрилося много журналістів свободних, чесних і об'єктивних. На удивление, і серед наших людей, русинів, маса людей, молодих людей, прямо активно включилися у журналістську роботу, у роботу писати стихи, займатися літературою, піднімати вопроси кодифікації, або скоріше не кодифікації, а дальнішої кодифікації русинського язика, указувати ото, що назріло. І то роблять не люди, котрі плачені в інститутах, котрим дають указ, а появилися молоді люди, які активно зайнялися то від личної ініціативи. Благо, що було время, роботи не було, ходити нікуди не можеш, сидів за комп'ютером, раніше міг займатися другими вопросами, а той зайнявся актуальними вопросами русинської журналістики. То не лише інформація, но і правозащитна робота, а також юридична
юридична освіта людей наших, від маса людей, признаємося, мають нарушені права, а не знаються защитити, не знають, куди йти. Підеш у суди, там підняли всеосвітні чиновники ціни на судові іздержки до таких виплат, що простий туди вже не йде. А коли піде туди, то вряд ли ці нинішні суди будуть йти на защиту прав національних меншин і особливо прав русинов. І активність наших русинів-журналістів настільки велика, особливо, що мені дуже приємно, православна журналістика, що ми удивлялися, як біда напасть. Не тільки сам вірус, бо вірус був не сильніший, ніж будь-який грипозний. Но сам карантин, який був, на мою думку, аж страшно завишений по своїм вимогам, но він і родив у многих православних людей і русинов потяг до защити своїх прав. І не лише просто дивитися, що писати жалоби в європейські суди, тепер вони самі мають свої проблеми. Ми вияснили, що у нас повно грамотних, розумних і добрих патріотів русинського движення. Ну, а також я, як православний журналіст, увидів, як і в нашій метрополії Київській, і по всій Україні відкрилися сотні сайтів. Журналісти почали писати, і зачитаєшся, і подумав їм, Господи, а може і біда так об'єднує людей. І най Бог дасть, щоб... Вітаю всіх наших тих журналістів, тих наших лінгвістів, молодих, енергічних, ті, котрі пишуть стихи. Особливо наші артисти, русини, позапряталися в студії, бо нікуди далі не можеш ходити, записували нові пісні, нові моменти, а значить, життя русинське пробудилося. Оцінюю, що світова журналістика, ота основна, велика, славна, оказалася як брехлива. А друга частина світової журналістики, думаю, що до неї ми можемо сміло прикласти і нашу русинську журналістику, оказалася на висоті, об'єктивно, справедливо і доносили людям майже скорше, чим офіційні істочники, інформацію, що твориться не лише у світі, не лише у центрі, а іноді прямо на вулиці. Думаю, оцінка нашим журналістам сама висока. На цьому завершуємо нашу програму «Живий русинський язик». З вами була Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій Сидор. Будьте здорові! З Богом святим!